От, наприклад, я вас, Романе, зараз вам даю пропозицію. Я вас запрошую працювати в Офіс Президента України. Ви самі можете обрати посаду, відповідальну посаду, і потім відповідати за свої кроки, дії. Я вам наріжу програму дій, і ви будете працювати, як Єрмак, 25 годин, хоча їх 24 на добу. Ні, я вас запрошу. Причому, будь ласка, оберіть будь-яку посаду. Шефір навіть не отримує. Да, він допомагає, тому що я не можу поставити на посаду людей, які до мене наближні, щоб вони отримували заробітну плату з держави. Я не хочу. Да, він мені допомагає, мені потрібні помічники. У мене їх аж два, цих помічника. Марія Левченка, яка і була моїм помічником, коли я працював продюсером. І Сергій Шефір, якому я довіряю. Будь ласка, я вас запрошую. Приходьте. Ви можете зараз. Ну, ви ж ставите мені питання, я одразу відповідаю. І я, якщо це можна, так, вас запитую. Підете працювати? Так я вам кажу, це по всій країні. Чому ви відмовляєтесь? Немає до вас ніяких претензій. Я просто вам хочу пояснити. Я не можу знайти багато людей, які були би і професійні, і чисті.